Добрый вечер, детки. Рмау, вы меня добро бачите? И я вас так само. А то я думала, что час переплутала. А вось мои колыханочные сябры, напевно, забылися, як по годиннику час вызначать. Салют усім! Привітанне, Рыся! Пробачте, я трошки затрымался. Трошки? Да я чекаю тебе уже давно. Як давно? Да так, погляди на годинник. Ой, и правда. Ты обяцал мне прийти и допомогчи пазл собрать. Мы ж хотели картину зробить и передать Елене, каб яна уручила своему наставнику Марсу Нептуновичу. Так, я памятаю, у него ж хутка день нараджения. А картину спочатку треба собрать, а потом яна повинна долететь до далекой галактики. О, разумею, але пробач, Рыся, мне треба бегче. Куды? У нас столько працы яшчэ, я одна не поспею. Погляди на годинник. Я давно на его гляджу, тебе ж чакаю. А я спазняюся, я Даніку обяцаў дапамагчы, ён же велосипед рамантую, да заўтрашняй раніцы хоча паспець, і я ў дапамагатай напрасіўся, так што прабач, Данік чакае. Брррр, гэта не сон, Данік яго чакае, а я не. Ну, буслік, хіба можна так сяброўкай, буду сама складаць. Але одна не поспею зрабіць картину до свята. Ой, Рыся, ты пробач, калі ласка. Давай я тебе допомогу, а потом побегу до Даніка. Вось так бы и спачатку. Я першая с тобой домовлялася. Показывай, что рабіць. Гляди на малюнок и шукай адпаведныя детальки. Треба быть вельми аккуратным, каб ничто не пераблытать. Правильно, каб потым нічога не перараблять. Ой, прабач, калі ласка, мне треба бегчы. Знов? Куды? До Даніка? Не, до Топы. Гэта яшчэ навошта? Я паабяцаў яму дапамагчы. Ён же сёння вырашыў падлічыць усе свае слойкі з варэннем. И без тебя он не справится? Ніяк. Ой, а я уже спазняюсь, усё, я побег. Не, вы гэта бачылі. Паабяцаў мне дапамагчы, не дапамог. Потым Даніку так сама не дапамог. А зараз яму спатрэбілася да Топы бегчы. Ай, ты паспеў дапамагчы Топу? Не, я успомнил, что меня чакае Яна. Мы с ёй будем нитки у клубок скручивать, каб Ліска могла вязать. Як? А я? А наша картина? Я хутенько Яне допомогу и до тебе прибегу. Только по дороге забегу до Топы, а потом до Даніка. Ти зраблю наадварот. Спочатку до Даніка, а после до Топы. Все, я спазняюся, побег. Ну, буслік, усім паабяцаў, але нікому не дапамог. Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Добрый вечер, дядулечка. Рыся, а ты что, одна? Так, дядуля, вы не допоможете мне картину с пазла собрать? Ой, чаму ж не, допомогчи, я допомогу. Ой, только мне треба окуляры взять зараз. Ой, о, нечто нема, напевно я их у куферок поклал. А куферок у моим покое застався. Зараз схожу, принесу, почакай. Не, дядулечка, ну, никуда не ходите. До меня сегодня буслик пришел допомагать, а про хвилину побег, потому что я ще обяцался брам допомагчи. А, вось оно что. А может, там большая допомога потребна? Такая ж, як и мне. Ага. Отрымливается, что я для его меньшая сябрука, чем Топа, Данік и Яна. Ну-ну-ну, не спешайся робить такие выники. Треба во всем разобраться. Добрый вечер. Привитание, буслечек. Ты плачешь? Так, я пообяцаў сябрам дапамагчы, ну, але ничего не атрымалася. Бегу то до одного, то до другой, и усюды спазніўся. Ой, а чаму ж так атрымалася?
Тому що я усім пообіцяв допомогу. Я призначив зустрічу амаль на один і той же час. Бігав туди-сюди і ніякої допомоги не зробив. Да я ще й сябри покривдилися. Дядулечка, що ж мені тепер робити? По-перше, попроси у своїх сябров пробачення і розтлумач їм, чому все так отрималося. Поспробую. Ага. І у наступний раз, коли будеш обіцяти комусь допомогу, коли ласка, розлічуй сили і час. І тоді моє сябри не покривдяться, що я комусь уваги не уділю? Менавіто так. І давай, Буслік, ми з тобою ще раз повторимо, як час по годиннику визначати. Добре, тоді я старанні планувати свої справи буду. А зараз давайте разом поглядим на наш годинник. Що він показує? Що надійшов час глядіть вечірню казку. Глядим хутенько. А зараз, деточки мої любі, квіточки, час чистити зубки, мить тварики і класися у ложечки. Цікавого всім сну! Я хочу у сні побачити своїх сябров. І я. Самих маляўнічих снов вам, дороженькі. В очки закриваються, сни казки починаються. Бай-ю-бай, разом з нами засинай.